Вночі у домівку подружжя зі Зміїва, що на Харківщині, вдерлася група невідомих молодиків. Як все було, згадує господарка. Я спала, я проснулася від того, що шум і крики. Муж кричав, тут було двоє в камуфляжі, і, ну, мені показалися автомати з оружием, з великим оружием. От, вони його били, він просив, не вбивайте, я дам вам гроші. Ну, минути через три вони повели його, він сказав, гроші в погребі. Повели його в погреб, він там віддав гроші, викинув, он, сказали йому, кидай гроші. Он выбросил деньги, его закрыли в погребе. Они вернулись сюда, сказали мне лечь на пол лицом вниз. І не шевелиться, буду шевелиться, уб'ю. Із господарем у зловмисників зав'язалася бійка. Нападники почали стріляти, але, судячи з влучності, зброєю молодики вправно користуватися не вміли. Вони кілька разів стріляли, от в себе вистрілили. Може, хотіли в мене в себе попасти. Заходжу сюди, ну, потім вже як поняли, що вони себе ранили, тому що кровище тут було, вони вимивали після себе. Після цього розбійники забрали у подружжя 12 тисяч гривень та кинулися навтьоки, але незабаром їх затримали правоохоронці. В ході осмотру місця преступлення був взятий охотничий карабін марки «Сайга», який в кінці минулого року був похищений даними зловмисленниками у одного сільчанина. Зловмисниками виявилися троє місцевих віком від 22 до 24 років. Наразі слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею «Розбій». Молодикам загрожує 12 років тюрми. Юлія Колтак, Ігор Мельник, «Вісті».